Вандали змусили міськраду купувати фарбу для опор на новому мосту за 18 євро за кілограм. Принаймні, у цьому переконаний заступник міського голови Михайло Лисенко. Горзвісний селянський узвіст через прорив труби знову потопає у воді та багнюці. А начальника інспекції з питань благоустрою Руслана Мороза упіймали на брехні. Що хвилювало користувачів соцмереж цього тижня, знає Олена Литвиненко. Будете стрибати в річку з праскою. Пообіцяв заступник міського голови Михайло Лисенко невідомим вандалам, які розмалювали 36 опор на новому мості. Начебто через них тепер міська влада змушена купувати фарбу аж по 18 євро за кілограм. Щоправда, в коментарях під дописом на запитання, чим зумовлена така цікава вартість і чому не підходить більш дешева українська фарба, заступник Бориса Філатова відповідей не дав. Начальника інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Руслана Мороза спіймали на брехні. Усе розпочалось з того, що в соцмережах оприлюднили відео, на якому чоловік щосили б'є ногою жінку посеред Європейської площі. Рівно о півдні на цю новину відреагував і сам Борис Філатов, пообіцявши винагороду у розмірі 25 тисяч гривень тому, хто впіймає нападника. Півтори години по тому Руслан Мороз повідомив, що кривдника жінки впіймали інспектори КП «Благоустрій». І ця інформація швидко поширилась в промерських пабліках. Однак насправді нападника з Європейської площі упіймав поліцейський. Це підтвердив і сам міський голова Борис Філатов. Багатостраждальний селянський узвіз вкотре затопило. Проте на цей раз причина цьому не негода, а прорив каналізаційної труби. Аварія сталася близько опівночі. Однак, за словами місцевих, близько 9-ї ранку комунальники на виклик все ще не поспішали. Диспетчер пояснила відсутність їх працівників тим, що вони спутали селянський узвіз із крутогірним.